У Хуторському провулку обвалилася стіна будинку. Є постраждалі. Моя колега Євгенія Панченко перебуває на місці події та вже встигла поспілкуватися з місцевими мешканцями. Євгенія, я тебе вітаю. Розкажи, як все відбувалося та що відомо про постраждалих. Добрий день, студія. Ми знаходимося на Хуторському провулку 6/3, де під час демонтажних робіт на будівельників завалилася частина стіни. Двох робітників забрала швидка допомога, а одного з них теж петлювали, але він помер у лікарні. Дякую за вімкнення та чекатиму на твій сюжет. Женю, нагадаю, це була кореспондентка 7-го каналу Євгенія Панченко з інформацією про обвалення у Хуторському провулку.